Традиційна для вівторка апаратна нарада і вже звичні питання. Сьогодні у виконкомі говорили про ремонт ліфтів, реконструкцію водогонів та подальше відновлення міських доріг. Операція «Приватизація». Завтра на сесії Красноармійської міськради депутати розглянуть питання передачі у приватну власність ряду об'єктів нерухомості. Що це за приміщення? Турбота про дітей – справа дорослих. В Димитрові приступили до масштабних ремонтних робіт крівлі дитсадка номер 8 «Конвалія». В рамках благоустрою міста тривають роботи з планування і відсипки вулиць у приватному секторі сусіднього Димитрова. Три урочисті дати в один день. У Свято-Володимирському храмі сьогодні відзначили тисячоліття з дня смерті рівноапостольного князя Володимира, 1027 років з моменту хрещення Русі та 15-ту річницю Дому Божого.